Herzlich willkommen, Königsfeld. В кірхі така ще стара. Реголне сестрі откел походжаю. Виноградову по-угорськи націлюєш. Там дуже багато угорців. Школа там угорська є. Вчора не знімав. Конечно. No, endlich bist du da. Вона з'їла скузас пентру терзи. Сія, моя любатунг. Доброго дня, чого бажаєте? Віне кафе, біте. Заліваю каву си, просим. Добре. І на деспресо, кирек. Кафе колапте, ворог. Добре. Українські теж є. О, ти таке загалі. Вона руки шудяна. Завжди.